Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білишева. Від гріха подалі. Президент звільнив скандального чиновника РНБО Гладковського. Чи можна вважати це вироком? Пустіть на уроки. Батьки, які не хочуть вакцинувати своїх дітей, влаштували мітинг у Рівному. Який результат? Жарт ціною кар'єру. Головна претендентка на посаду німецького канцлера може постраждати через неполіткоректний гумор. Який? Підозрюваному в організації вбивства Катерини Гандзюк мають зняти браслет і повернути закордонний паспорт. Шевченківський райсуд відмовився продовжити запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. В ГПУ кажуть, що вже готують клопотання про новий запобіжний захід. Тим часом попередній в апеляційному суді Києва зараз оскаржують і обвинувачення, і захист. Там зараз перебуває Богдан Вербицький, він з нами на прямому зв'язку. Богдане, добрий вечір. Чи вже є якесь рішення? Наталко, вітаю. Розгляд справи Мангера в апеляційному суді столиці закінчився буквально тільки. Но що цікаво, що перед засіданням суду в залі з'явилися активісти, які стверджували, що підтримують Мангера. Мовляв, рішення першої інстанції несправедливе, а от в чому ж звинувачують очільника Херсонської облради, відповісти нам не змогли. А в чому обвинувачують Мангера? В чому обвинувачують? Ну, ви ж тут стоїте. Ну, я стою. Ну, от нагадаю, що суд розглядає відразу дві апеляції. Сторона захисту наполягає на скасуванні запобіжного заходу, зокрема, заборона Мангеру покидати Херсон, начебто це обмеження робочих обов'язків Мангера. До того ж, займана посада – це єдине джерело доходу чиновника. А от докази прокуратури їх начебто недостатні. Просто в один прекрасний день до мене, процитую, забіг переляканий Левін і почав кричати: «Это ми заказали Катю Гандзюк з Ніколаєвичем». Тобто оце от є всі докази прокуратури на вину нібито мого підзахисного. Прокурори ж, в свою чергу, наполягали на тимчасовому утриманні Мангера. Стверджують, очільник Херсонської облради може чинити тиск на свідків. Та й доказів вини Мангера, за словами прокурорів, більш ніж достатньо. Про наявність таких доказів свідчать, зокрема, показання двох підозрюваних, відповідно до яких Мангер є одним з організаторів нападу на потерпілу, свідків, які свідчили про факт існування відкритого конфлікту між Гандзюк і Мангером, а також про його можливу причетність до організації нападу на неї. У підсумку суд не задовольнив жодну з апеляцій. Повний текст зачитають 11 березня. Однак, незважаючи вже на закінчення робочого дня, активісти все-таки продовжують тут перебувати і хочуть все-таки дізнатися, чим керувався суд, коли виносив таке рішення. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Наталко, тобі слово. Дякую. З нами на зв'язку був Богдан Вербицький. На Донбасі загинув український армієць. Противник бив по наших позиціях 6 разів, майже скрізь використовував важку артилерію. Загалом випустили майже сотню снарядів заборонених калібрів. Гарячою точкою залишається Мар'їнка, неподалік окупованого Донецька. Там побував Руслан Смещук. Дуже швидко і виключно під захистом окопів, укріплень та залишків будівель. Ось так пересувається на передових позиціях під Красногорівкою та Мар'їнкою. Наразі це одне із найбільш напружених місць зони проведення операції об'єднаних сил. Противник систематично здійснює обстріл наших позицій зі стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів. Якщо противник вже досить інтенсивно веде вогонь, значить наші бійці черговими вогневими засобами подавляють вогневі точки противника. Це класична позиційна війна зі стабільною лінією фронту. У таких умовах дуже важливо невпинно употужнювати власну оборону, розказує Ольга, яка воює на нульових позиціях. А якщо по-простому, зариватися в землю, прокладаючи сотні метрів окопів, зміцнених бліндажами. Не треба висовуватися. Не потрібно висовувати голову, не потрібно засвідчувати позиції. Просто не можна.
потому что ну, противник готов, противник достаточно внимательно наблюдает, и нужно быть осторожнее, нужно копать. Снайпера плюс с хорошей оптикой, вот, и дневное, ночное видение, то есть, ну, работаю достаточно прицельно. А ще не давати зміцнювати оборону супротивнику, тим паче, що відстань прямого стрілецького бою тут дає таку змогу. Дистанції такі, що ми їм просто не даємо будуватися покамісь. Вони, відповідно, вигризаються. А що вони будують? Позиції свої. За териконом чути, що техніка в них працює по звуку БМП і танк. Ну, поки не показувалися, то ми чуємо, що із-за терикону виходить звук. Проте застосовувати броньовану техніку, навіть легку, тут ворог поки що не ризикує. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». Петро Порошенко звільнив Олега Гладковського із посади першого заступника секретаря РНБО. Про підписання указу президент повідомив на засіданні Ради регіонального розвитку Миколаївської області. За його словами, Гладковський також більше не очолює міжвідомчу комісію з політики військово-технічного співробітництва та експортного контролю. Моє завдання, обов'язок, якщо хочете, створити такі умови, щоб люди повірили в чесність і неупередженість об'єктивного розслідування. Щоб кожен міг переконатися, що в подібних ситуаціях, якщо є доведена вина, не врятують ні посада, ні зв'язки, ні прізвища, ані давні знайомства з президентом. Всі рівні перед законом. Також Петро Порошенко закликав НАБУ розслідувати резонансні публікації щодо корупціонерів. Я нагадаю, скандал розгорівся 25 лютого, коли було опубліковано розслідування журналістів про корупційні схеми в «Укроборонпромі». Вони з'ясували, що підприємство купувало деталі, які постачали контрабандою із Росії, а ціни на них були завищені у кілька разів. Серед причетних до розкрадання державних грошей журналісти, окрім Олега Гладковського, назвали його сина Ігоря та директора «Укроборонпрому» Павла Букіна. У відповідь на розслідування концерн звинуватив журналістів у маніпуляціях. Сьогодні ж НАБУ повідомило, що затримали чинного та колишнього директорів спецтехноекспорту, що входить до складу «Укроборонпрому», а також іще трьох колишніх посадовців держпідприємства. Їм оголошено про підозру і найближчим часом до суду направлять клопотання про обрання запобіжних заходів, пов'язаних із триманням під вартою. Поразка у боротьбі з корупцією, так країни Великої Сімки та Світовий банк назвали скасування в Україні відповідальності за незаконне збагачення. Міжнародні інституції вважають такі рішення суддів некомпетентними. Чому, розповість Олена Абрамович. Financial Times, Washington Post, CNBS. Новина про те, що українським корупціонерам можна більше не боятися відповідальності за незаконне збагачення, облетіла впливові світові ЗМІ. Стурбованість висловили в Transparency International та Єврокомісії. Тепер відреагували і в Світовому банку та Великій Сімці. Опублікували заяву, де рішення Конституційного суду України про скасування відповідальності за незаконне збагачення у Кримінальному кодексі назвали поразкою. Це послабило вплив усієї антикорупційної системи, включно з Вищим антикорупційним судом, який незабаром має бути створений і, як очікувалося, повинен був винести рішення щодо значної кількості справ про незаконне збагачення, а також вплинуло на спроможність НАБУ розслідувати корупцію у вищих ешелонах влади. Створення антикорупційних органів і, зокрема, введення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення було однією з вимог західних кредиторів, а ще від ЄС для надання безвізу Україні. Скасувати відповідальність за незаконне збагачення Конституційний суд вирішив, стверджуючи, що це порушує презумпцію невинуватості. Світовий банк логіки в таких роз'ясненнях не побачив. Ще у 2010 році понад 40 країн криміналізували незаконне збагачення. Суди в усьому світі визнали, що покарання за незаконне збагачення – це потужний інструмент у боротьбі з корупцією, який водночас засвідчує повагу до основних прав людини та конституційних принципів, таких як презумпція невинуватості.
Внаслідок скасування закону під загрозою опинились понад півсотні розпочатих проваджень проти корумпованих високопосадовців. Світовий банк та Велика Сімка закликали українську владу знайти спосіб продовжити розслідування та відновити кримінальну відповідальність за незаконне збагачення. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Окружний адмінсуд Києва задовольнив позов Юлії Тимошенко проти уряду щодо незаконного підвищення ціни на газ для населення і теплокомуненерго. Судді визнали протиправною та нечинною постанову Кабміну номер 315. Справу розглядали майже три роки. І нагадаю, у квітні 2016 року Кабмін зобов'язав «Нафтогаз» встановити єдину ціну на газ для населення. Це близько 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Сьогодні українці сплачують навіть більше – 8,5 тисяч. Ще на 20% тариф має зрости вже із 1 травня цього року. Соратники Юлії Тимошенко заявили, що тепер мають базу для оскарження усіх інших постанов про встановлення ціни на газ, які були ухвалені подібним чином. Юлія Володимирівна вважала, по-перше, що така ціна на газ, яка була піднята ще тоді, в 2016 році, до 6879 гривень, вона є економічно необґрунтованою. Ми добиваємося, щоб суд виніс рішення про визнання її незаконною і протиправною і нечинною саме з моменту прийняття, для того, щоб створити юридичну базу для повернення надлишково сплачених коштів протягом дії цієї постанови. У нас з'явиться, знову ж таки, юридична база для оскарження всіх інших постанов, які були прийняті після неї, як за тими самими ознаками. Ну а уряд, у свою чергу, буде оскаржуватиме рішення суду про скасування постанови щодо розрахунку вартості газу для населення. Про це повідомив прес-секретар прем'єр-міністра Василь Рябчук. Він зазначив, що документ, який суд визнав незаконним, вже втратив чинність через ухвалення Кабміном нової постанови від 19 жовтня 2018 року. Андрій Коболєв не повинен керувати «Нафтогазом», доки не поверне у держбюджет майже 1,5 мільярда гривень премії. Так заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко під час поїздки на Волинь. Він розкритикував позицію наглядової ради «Нафтогазу» продовжити контракт із Коболєвим іще на три роки. Нардеп вимагає від уряду не давати хід цьому рішенню. 1,5 мільярда гривень і премії, які Коболєв собі отримав, це знущання над кожною людиною. Космічні платіжки людям, а вони собі космічні премії виписують. І влада робить вигляд, що цього грабіжа не бачить. Тому ми вимагаємо, щоб Коболєв негайно вернув цю премію, вирішити взагалі питання із цими космічними зарплатами для державних чиновників, зарплати вчителям, лікарям піднімати, а не держимордам чиновникам, які і так знайдуть, де вкрасти. І поки Коболєв не верне премію, не продовжувати контракт. Ще 5 років сплачувати захмарні рахунки і жити на мізерні пенсії неможливо. Про це говорять жителі Дніпра. Люди вважають, що змінити ситуацію можуть опозиційні сили. Утім, для перемоги їм необхідно об'єднати зусилля і обрати зі своїх лав найсильнішого. Більше у нашому матеріалі. За об'єднання опозиційних сил виступають жителі Дніпра. Активна молодь і пенсіонери написали звернення до політика-опозиціонера Олександра Вілкула. Просять його залишити перегони та на виборах підтримати Юрія Бойка. Я підписалась, тому що я сторонник об'єднання опозиційних сил. Олександр Юрійович, він сильна особистість. Я вважаю, що він має зняти свою кандидатуру во ім'я благ, во ім'я діток, во ім'я нашого всіх будущого. Літнім людям не сила терпіти високі тарифи. Мізерних пенсій не вистачає на сплату комунальних послуг. А молодь не бачить майбутнього в рідній країні і виїжджає за кордон. І ще 5 років такого підходу українці просто не витримають. Ми хочемо, щоб прийшов до влади Юрій Бойко на сьогоднішній день, який, ми віримо в те, що він в стані змінити цю ситуацію к лучшому, справити всі недочети, зробити нашу життя просто краще. Об'єднана опозиція, об'єднана країна. До жителів Дніпра готові приєднатися однодумці з інших міст. Я звертаюсь сьогодні від партії ветеран Афганістану к кандидату в президенти Вілкулу Олександру Юрійовичу і прошу його зняти свою кандидатуру в пользу більше вигідного кандидата, більш сильного, який буде йде від опозиції. Сильна опозиція, сильна влада. Це Юрій Бойко. Підписи збирають у всіх районах Дніпра. Звернення Олександру Вілкулу за кілька днів передадуть. Оксана Григорієва, подробиці, телеканал «Інтер».
Як виживати без доступних кредитів ще й в умовах рейдерських атак? Ці питання непокоять українських аграріїв, адже часто їм доводиться вирішувати проблеми самотужки. Як, наприклад, підприємству на Харківщині. Там селянам вдалося перемогти. Сьогодні вони розповіли, які ще перепони мають долати. Докладніше далі. Працівники елеватора в селі Занки згадують, як у вересні минулого року виходили боронити своє підприємство від озброєних рейдерів, які хотіли вивезти все зерно. Бухгалтер Світлана і зараз ходить із дробом у коліні. Вони відкрили вогонь, стрільбу відкрили. Ну, якби ніхто не чекав цього. І ми ж давай убігати, і за машиною я спряталась. Вони ж стріляли з цих ружей. Дороги перекопали, одна дорога тут є, тут перекрили сільхозтехнікою, там дорогу перерили, щоб не виїжджали вони. Тоді поліція затримала рейдерів, підприємство врятували. І таких історій в країні безліч, каже нардеп Юрій Бойко. Такого не було ніколи. 500 случаев по стране в прошлом году, когда приезжали, отбирали имущество, отбирали урожай. Вот недавно был случай, меня позвали, точно такая же была ситуация в Киевской области. Чешский инвестор, хозяин поля, значит, приехали вот так среди дня, 30 гектаров кукурузы, обмолотили, выкинули его людей. Забрали урожай. У сусідньому Благодатному, скаржаться селяни, люди вже два роки не можуть розпаювати землі й отримати сертифікати, хоча рішення суду є. Є вже рішення о приватизації підприємства, саботують видачу документів. Люди прождали, вже 8 чоловік умерло в Благодатному. Землі золоті, раніше совхоз-мільйонер приїжджали к нам, всі ми нужні були, тепер ми нікому не нужні. Автобусів немає. Школа на грані. У такий непрозорий спосіб Україні розподіляється 10 мільйонів гектарів землі, каже нардеп. Де юре вони належать державі, та фактично ними хтось нелегально користується. Розташили отак, розташили по корупційній схемі. Отсюди тіньовий ринок землі, отсюди тіньова виробітка, неплатежі налогу. І місцеві органи влади, які там покриваються Мін'юстом, вони цим пользуються. Чисто корупційна схема. Те, що оформлення землі йде такими потугами, породжує невпевненість у фермерів, а отже заважає розвитку сільського господарства. От це безобразие, все, яких мені зараз розказали по оформленню землі, так масове явлення по всій країні, тому що требують взятки за оформлення, розтягують, тягнуть з оформленням землі. І це, в свою чергу, породжує невпевненість в завтрашньому дні. Все це мішає устойчивому розвитку сільського господарства, которая сьогодні є одним із ключових отраслей економіки. Тож, коли будуть розроблені чіткі та прозорі умови створення ринку землі, їх необхідно винести на референдум, упевнений народний депутат. А щоб аграрії могли розвиватись, їм треба також повернути пільги й дати дешеві кредити. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область. До виборів президента залишаються лічені тижні, і більшість громадян вже визначилися, за кого голосувати 31 березня. Отже, яку розстановку сил оприлюднили соціологи? За даними Інституту аналізу та прогнозування серед тих, хто визначився з кандидатом та має намір проголосувати, Володимира Зеленського підтримують понад 25% виборців, Юлію Тимошенко – майже 18%, у Петра Порошенка – трохи більше, ніж 15%, у Юрія Бойка – майже 14%. Цікаві взаємозв'язки стосовно регіону опитування серед лідерів електоральної підтримки українців серед основних кандидатів. Якщо говорити про голоси серед усієї маси прихильників Юрія Бойка, то значною мірою вони зосереджені, його прихильники на Сході, 40%, надзвичайна концентрація. І так само Донбас і Південь, 27% і 18,6% відповідно. Що ж до виборів парламентських, якби вони відбувались найближчої неділі, то майже 25% опитаних голосували б за партію «Слуга народу», понад 19% – за «Батьківщину». Опозиційну платформу «За життя» підтримали б 13,5%, трохи менше – за БПП – 13,1%.
У Черкасах на порозі власної квартири о 10 ранку розстріляли відомого місцевого бізнесмена. Володимир Сотник очолював кілька аграрних підприємств на території області, а торік навіть був причетний до рейдерського захоплення майна одного із фермерських господарств. Убивця поцілив у бізнесмена щонайменше тричі. Постріли почули сусіди і викликали поліцію. Від отриманих поранень Сотников помер на місці. Кілеру хоч і вдалося втекти, але його зафільмували камери спостереження, і поліція вже роздрукувала орієнтування на вбивцю. За останні півтора року у Черкасах це вже третє резонансне вбивство. Антивакцинальний мітинг у Луцьку. Батьки вимагали допустити їхніх дітей без щеплень до уроків. Мовляв, це порушення їхніх прав на освіту та свободу вибору. Але у чиновників інші аргументи. Думки обох сторін заслухала Сніжана Сидорук. Проти дискримінації дітей. Здорові діти не загроза. Син Надії учень 3 класу, майже 2 тижні вдома. До школи не пускають, бо немає щеплення. А це, кажуть мітингувальники, порушення закону. Нещеплених дітей повністю або які не мають окремих планових щеплень відсторонили від навчання. Причому відсторонили в усній формі. Позиціонуючи це тим, що наші нещеплені діти несуть загрозу для інших дітей. На доказ того, що й без щеплень діти здорові, інша учасниця акції показує медкарту свого сина. Вона майже порожня. Жінка каже, вакцинам не довіряє. І оце вся карточка його. Тобто, як ми бачили, останній огляд нас цього року, що він здоровий, що він повністю може відвідувати школу. Батьки запевняють, вони не проти щеплень, а проти дискримінації. Вважають вакцинацію ризикованим медичним втручанням. Сьогодні підготували звернення, під яким уже більш ніж півсотні підписів. Немає права адміністрація, міське управління освіти забороняти нам, здоровим діткам, відвідувати школу. Ми вимагаємо скасувати розпорядження незаконне, протиправне і відверто дискримінаційне. Та чиновники з вимогами батьків не погоджуються. Кажуть, розпорядження дієве, адже кількість хворих на кір зменшується. А про скасування цього документа не може бути й мови. Нині в Луцьку понад 300 дітей без щеплень не ходять до школи. Ми не забираємо право на освіту, ми забезпечуємо право на освіту тільки іншими формами. Право тих батьків, які не хочуть принципово щеплювати дітей, які не мають медичних протипоказів, закінчується там, де починається право тих батьків, які щепили своїх дітей і хочуть, щоб їхні діти навчалися в безпечному середовищі. Освітян підтримують і медики. Переконують, вакцинація – єдиний спосіб вберегтися від страшних недуг і зупинити поширення хвороби. Лише за 2 місяці на кір занедужили більш ніж 500 дітей. Це майже половина хворих за весь минулий рік. Вперше в цьому році захворюваність на кір в області стабілізується. І є тенденція до зниження захворюваності. Буквально за останню добу 1 числа всього лише 6 випадків захворювань в області. Я рахую, що це пов'язано з тим, що все-таки дуже активно в області проводилася вакцинація дітей. Медики закликають щеплювати дітей і надалі. Батьки ж просять робити це без примусу. Якщо до їхніх вимог не дослухаються, готові захищати право на освіту і здоров'я в судах. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Луцьк. Місяць у гіпсі. Так закінчився урок фізкультури для п'ятикласниці із Херсонщини. Дівчина запевняє, що травмувалася не випадково. Каже, однокласниці перед цим їй погрожували. За словами батьків постраждалої, діти ображали їхню доньку систематично. Ситуацію з'ясувала Марина Михайлівська. Олі 12. Вона старанно вчиться, грає на скрипці та відвідує гурток танців. Наразі ж свої заняття дівчина вимушена призупинити через тріщину у кістці ноги. На уроці фізкультури клас грав у футбол. Оля згадує, на воротах відбила м'яч, але впала та ще й отримала кілька ударів від дівчат із команди суперників. Учителька ж конфлікту не побачила. Спочатку вони мене попереджували, що вони будуть мене бити, а потім вони вже перед вчительницею побили.
Директор школи ситуацію прокоментувала інакше. Мовляв, стосунки в учнівському колективі нормальні, а травми під час фізкультури – звичне явище. Про те, що дитина має непорозуміння з однокласниками, почула вперше. Саме той випадок, який стався на уроці фізкультури, це був нещасний випадок. Адже це діти грали у футбол, і під час гри інша дівчина, яка хотіла м'яч швидше собі забрати, вона потягнула Олю за капюшон, і дівчинка впала. Батьки Олі обурені ще й тим, що жодної медичної допомоги дитині після травми не надали, не викликали карети швидкої. Лише попросили забрати доньку зі школи. Мені позвонили. Я приїхав на велосипед, її посадив на спину, притягнув додому і побіжав шукати гроші для того, щоб відвести дитину в лікарню. Ну, насправді я не хочу там вже навчатися. Боюсь, якщо вже була нога, була рука, що у нас є ще раз буде голова. Батько Олі запевняє, що конфлікти з однокласниками в неї виникали ще з початкової школи. Дівчинку часто били і ображали. Припускає, що усе тому, що їхня багатодітна сім'я живе дуже бідно, іншої школи в селі немає. У відчаї батьки вирішили звернутися на гарячу лінію Херсонського обласного штабу протидії булінгу. Управління освіти буде проводити розслідування щодо цього факту, чи є це булінг. Поліція буде проводити розслідування зі свого боку, чи є це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, чи є це нещасний випадок, як кажуть керівники навчального закладу. Якщо факт булінгу доведуть, відповідатимуть директору школи або батьки кривдників. У законі передбачене покарання – від значного штрафу до виправних робіт. А у тяжкі тілесні ушкодження – це вже відповідальність кримінальна. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Херсонська область. Децентралізація – одна із найуспішніших реформ в Україні. Вона вже дає результати, і до наступного року програми ОТГ мають бути повністю реалізовані. Про це президент заявив під час візиту на Миколаївщину. Разом із міністром інфраструктури він взяв участь у Раді регіонального розвитку області. Подробиці у наступному матеріалі. Засідання Ради регіонального розвитку президент розпочав із найважливішої теми. Днями виповнюється 5 років від початку російської агресії. Петро Порошенко подякував військовим та наголосив, одним зі шляхів до перемоги є запровадження позитивних змін в Україні. Серед них глава держави назвав результати децентралізації. Адже тепер місцева влада може сама вирішувати, на що і скільки витрачати. Для того, щоб був порядок в містах, для того, щоб було світло, дороги, школи, дитячі садки, щоб були реальні гроші на реалізацію надзвичайно амбітних положень, починаючи від водозабезпечення і закінчуючи інтернетом, гроші з Києва, відно в рамках програми децентралізації, передані громадам. Скільки частка тоді місцевих бюджетів була в зведеному бюджеті? 30%, не більше. Скільки в 2018 році? Якщо враховувати субсидії і субвенції, в зведеному бюджеті частка місцевих бюджетів складає 51 з лишнім відсотком. У вас більше грошей, ніж в державі. Це класно. Не треба з торбами їздити до Міністерства фінансів, в уряд, в адміністрацію президента. Це має потужний антикорупційний результат і ефект. Наразі на Миколаївщині 29 територіальних громад. Серед головних пріоритетів регіону президент назвав освіту та охорону здоров'я. На медицину територіальні громади отримали 166 мільйонів гривень. Як приклад, глава держави навів Вознесенську ОТГ. Там вже існує центр первинно-медико-санітарної допомоги, а зарплати лікарів зросли до 17 тисяч гривень. Плюси децентралізації відзначають і інші голови громад. Ми маємо дуже великі результати. По-перше, я казав, що сьогодні це зростання нашого бюджету. А по-друге, великі об'єкти сьогодні з'явилися в нашій громаді. Якщо я буду ще керівником району, у нас ми серйозно займалися інвестиціями, займали перші місця, але інвестиційні проекти були вартістю 50, 100 тисяч, 200 – це був самий крутий проект. Сьогодні у нас проекти, я доповідав, 64 мільйона, 100 мільйонів. Говорили на Раді і про перспективи розвитку області. Наразі вже розроблено майже 2000 проектів, реалізація яких запланована на найближчі 2 роки. Запущена програма сільської медицини, телемедицини, для того, щоб людина в віддаленому селі, якщо необхідно, зробила мінімальні діагностичні аналізи за рахунок міні-лабораторії, зв'язалися або з райцентром, або з Миколаєвим, або, якщо треба, і попросила консультацію професора з Києва. Наша мета через реформу
через нашу з вами командну роботу перемогти бідність. З березня зроблені вже перші кроки. Це абсолютно очевидно, що про це треба проінформувати людей. Нагадаю кроки. Індексація пенсії, яка відбулася з 1 березня. На 17%. Це не має ніякого відношення до виборів. Зроблено це рішення, було прийнято ще в 2017 році. Але зараз для цього зароблений ресурс. Цього року мають розпочати ремонт двох найпроблемніших трас – Миколаїв-Кропивницький та Миколаїв-Дніпро. На це спрямують понад мільярд гривень. Заплановано також реконструкцію Миколаївського залізничного вокзалу та будівництво мостового переходу через Південний Буг. Ольга Трибинська, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Миколаїв. Фіскали склали рейтинг розмитнених євроблях. Найдорожчим у пільговий період був Mercedes-Benz AMG 18-го року. Митники оцінили його майже у 172 тисячі доларів. Сума сплачених податків становить понад 1,5 мільйона гривень. У топ-п'ятірку потрапили два Bentley також, майже по 100 тисяч доларів за кожен. А от найдешевшим став Opel Vectra, якому 18 років, і його власник під час розмитнення виклав близько 22 тисяч гривень. Я нагадаю, усього за пільговий період розмитнення власники авто на євро-номерах сплатили до бюджету понад 13,5 мільярдів гривень. Міжнародна траса Київ-Москва сьогодні була заблокована протягом 3 годин. У такий спосіб працівники заводу «Зірка» із міста Шостка вимагали виплатити їм зарплати і відновити повноцінну роботу підприємства. Після акції протесту в «Укроборонпромі» заявили, що із 20 мільйонів боргу поки що готові надати 5. Я нагадаю, робітники заводу понад рік не отримують зарплати та звинувачують у розграбуванні підприємства його топ-менеджмент. За словами очільника парламентського комітету із питань соцполітики, до таких акцій долучаться і інші підприємства, які мають схожу проблему. Ми прийняли рішення діяти абсолютно жорстко і безкомпромісно. Папірці, які ми писали, тривали час, і спроби знайти спільну мову з роботодавцем, з «Укроборонпромом», не увінчалися успіхом. І тому я запропонував, люди підтримали процедуру перекриття дороги з тим, щоб добитися справедливості. І от ми сьогодні, це перша серія у великому серіалі боротьби цього підприємства, цього трудового колективу з роботодавцем за свої зарплати, за свої права. Львівщину оповело димом. Місцеві жителі масово спалюють суху траву. Лише від початку року надзвичайники 120 разів гасили пожежі. Хто і чому розпалює вогнища, дізнавалася Христина Гашенко. Ці відеокадри масштабних пожеж зняли жителі Львова. З висоти пташиного польоту видно, як горять гектари полів із сухою травою. Лише за 2 дні вихідних гасити трав'яний сухостій пожежники виїжджали 56 разів. Можна сказати, що в кожному районі області були зафіксовані пожежі сухої трави. Пожежі виникають поблизу доріг, пожежі виникають поблизу полів, прислібні ділянки, оскільки люди прибирають свої прислібні ділянки, підпалюють. Через те, що штрафи малі, максимум 340 гривень, люди палити траву не бояться, кажуть в екоінспекції. В минулому році Державною екологічною інспекцією у Львівській області складено 286 протоколів. Загальна сума збитків становила 54 тисячі. Всі кошти до останньої копійки надійшли в державний бюджет. Від такого горіння страждає не лише природа, але й самі люди, кажуть медики, особливо в зоні ризику діти та вагітні жінки. Можуть алергічні риніти виникнути, може бути загострення полінозу, може бути загострення бронхіальної астми або активізація бронхіальної астми. В селі Семенівка димить другу добу. Геть горіло страшно, таке якби пожежа була. Дуже страшно. Горіло повністю звідти, доки видно було, дим ішов чорний. На постійний густий дим скаржиться Оксана. Жінка розповідає, і вікна в будинку не відчинити, і одягу на вулиці не висушити. Та й з дитиною довго не погуляєш, тож тепер у селі знайти свіже повітря – рідкість. Це неможливо гуляти в такий час. По-перше, це дихаєш, на легені усідає, це дихальні шляхи, а маленька дитинка, ну, зрозуміло, що це не дуже добре. Гасити вогонь у селі беруться надзвичайники. Допоки пожежники гасять вогонь, в іншій частині села один із місцевих мешканців палить суху траву. Каже, наводить лад біля свого будинку. Ви знаєте, що заборонено законом? Знаю. Але інші люди цим дихають? Та я знаю, що дихають, і знаю, що не можна. А як то треба зробити? У Львівській екоінспекції ще у 2016-му розробили законопроект про збільшення штрафів за підпал сухої трави вдесятеро. Але коли документ розглянуть у Верховній Раді, невідомо. Магда Кривяц, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область.
Листи щастя від Конгресу. Юридичний комітет Палати представників США має намір розіслати сьогодні 60 офіційних запитів. Вимагатиме надати інформацію про можливі факти зловживання владою, корупції та протидії правосуддю з боку президента США. Адресати – це чиновники Білого Дому, різних міністерств, відомств та навіть працівники Trump Organization, компанії, яка керує бізнесом і нерухомістю Трампа. В інтерв'ю ABC голова комітету Джеральд Надлер наголосив, що це ще не розслідування заради імпічменту, але відомо, що запитання менеджерам Trump Organization поставить і прокуратура Нью-Йорка. Друзі Гуайдо, США заявляють про намір створити коаліцію країн для усунення Ніколаса Мадуру від влади у Венесуелі. Хто може приєднатися до цієї спільноти? Відповідь на це запитання шукав Дмитро Напченко. Може здатися, що революція у Венесуелі пішла на спад, так і не давши результатів. У всякому разі, європейська преса відверто на це натякає. Та ж Frankfurter Allgemeine пише, мовляв, наміри Гуайдо провалилися, лише деякі військові перейшли на його сторону. Мадуро продовжує контролювати і країну, і армію. І в цій ситуації всі чекали, що тепер зроблять у Вашингтоні. Яким буде наступний крок, якщо вже американська адміністрація оголосила, що військової операції США у Венесуелі не буде. І про такий крок зараз оголошено. В інтерв'ю CNN радник Трампа з національної безпеки Джон Болтон повідомив, для повалення Мадуро Штати хочуть створити коаліцію країн-союзників. Ми намагаємося мобілізувати підтримку для мирної передачі влади від Мадура Хуану Гуайдо, якого ми визнаємо президентом. Я хотів би бачити коаліцію, широку настільки, наскільки ми можемо зібрати, щоб замінити Мадуро, покінчити з усім корумпованим режимом. Ось що ми зараз намагаємося зробити. Така ідея для штатів не нова. Наприклад, вже котрий рік існує глобальна коаліція проти ІДІЛу. В ній 79 країн, зокрема й Україна. Але в питанні Венесуели такої однозначної єдності може і не бути. І за попередньою інформацією, в разі формального створення цієї коаліції за зміну влади в Венесуелі, до неї, крім США, на першому етапі можуть приєднатися Канада, Іспанія, Франція, Велика Британія і Німеччина. І тут виникає запитання, якщо не військовий шлях, якщо не силовий сценарій, то навіщо взагалі потрібна коаліція? У Вашингтоні вважають для скоординованого запровадження санкцій. Вони зараз вже досить жорсткі, але ось-ось може виникнути привід для їхнього посилення. Лідер опозиції Гуайдо останні кілька днів, попри заборону залишати країну, був за кордоном. Їздив Латинською Америкою, просив про підтримку, а зараз повинен повернутися. Він закликав своїх прихильників організувати нові акції протесту, а Сполучені Штати вже попередили. Спроби перешкодити поверненню Гуайдо або його арешту спровокують жорстку реакцію і з боку США, і в світі. І якщо це трапиться, у Америки якраз і з'явиться формальний привід закрутити гайки щодо санкцій і ініціювати створення коаліції. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Рівно рік від одного із найгучніших замахів у британській історії. 4 березня 2018 року було отруєно подвійного агента Сергія Скрипаля та його дочку. Для цього застосували заборонену нервово-паралітичну речовину «Новічок». Що змінилося за рік, розповість наш британський кореспондент Світлана Чернецька. Лише тепер, через рік після отруєння, місто Солсбері оголосили безпечним для життя. Весь цей час тривало знезараження та знищення будь-яких слідів нервово-паралітичної речовини «Новічок». Це була найдовша операція із очистки в історії країни. 13 тисяч годин та близько тисячі спеціалістів з хімічного, біологічного та радіаційного захисту. Протягом минулого року усім мешканцям Солсбері та сусіднього Еймсбері було заборонено підбирати сміття, адже це могло загрожувати смертю, як сталося у випадку Дон Стерджес. Її друг Чарлі Роулі знайшов начебто парфуми, а виявилося, що то була отрута «Новічок». Стерджес нанесла її на зап'ястя і отримала смертельну дозу нейротоксину. Я знайшов пляшку з парфумом, вона була запечатана, тому я не мав жодних сумнівів. Я розірвав упаковку і прикрутив розпилювач до пляшки. Трошки рідини вилилося мені на руки, але я одразу їх помив.
Сам Роулі на 2 тижні впав в кому. І за цей рік він переніс кілька інфарктів, втрачає зір, пам'ять і не може керувати лівою рукою. Першими від новічка постраждали колишній полковник ГРУ Сергій Скрипаль та його дочка Юлія. Про стан їхнього здоров'я нічого не відомо. Лише, що обоє залишилися живими і зараз під опікою спецслужб. Втім, найімовірніше, що до кінця життя вони страждатимуть від наслідків отруєння. Чим швидше уражені отримують антидот, тим краще. Але у нас є інформація, що отруєння речовинами із серії «Новічок» мають набагато серйозніші довготривалі наслідки, ніж при отруєнні іншими нервово-паралітичними речовинами. Уже за 3 місяці після інциденту Лондон звинуватив Москву. За результатами розслідування, лише росіяни мали доступ до цієї хімічної зброї. І без відома вищого керівництва країни замах був би неможливим. Далі визначили головних підозрюваних Руслана Баширова та Олександра Петрова, які виявилися агентами ГРУ з вигаданими іменами. Ми маємо європейський ордер на арешт цих 2 підозрюваних. А це означає, що якщо хтось з них поїде до країни, де діє європейський ордер, їх арештують та піддадуть екстрадиції. А за статтями, які їм інкримінують, немає строку давності. Москва уперто відкидає усі звинувачення та наполягає, що підозрювані не мають стосунку до розвідки. Утім, Лондон не поспішає закривати справу, а відносини з Росією у Британії й досі на мінімальному рівні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Невдалий жарт як удар по політичній кар'єрі. Соратницю, ймовірну наступницю Ангели Меркель критикують за гумор нижче пояса. Виступаючи на карнавалі, політик висміяла відкриття туалетів для представників третьої статі. Які наслідки це матиме для Анегрет Крамп-Каренбауер, розкаже Тетяна Логунова. У такому амплуа лідера найбільшої партії Німеччини, ймовірно, наступницю Ангели Меркель на посту канцлера можна побачити лише раз на рік. А саме під час карнавального сезону, який передує Великому посту. А зараз перед нашим судом дурні виступатиме відповідач, голова Християнсько-демократичного союзу Аннегрет Крамп-Каренбауер. Дуркувала і жартувала Аннегрет Крамп-Каренбауер хвилин 40. І тепер уся Німеччина обговорює один пасаж з її виступу. Ви тільки погляньте на сьогоднішніх чоловіків. Той з вас, хто недавно був в Берліні, знайомий з фракцією Лате Макіато, яка хоче запровадити туалети для третьої статі. Це для чоловіків, які не знають, як їм ходити до туалету, сидячи чи стоячи. Цей жарт політика оцінили не всі. Гумор нижче пояса і повна неповага до представників так званої третьої статі. Виступ Аннегрет Крамп-Каренбауер на карнавалі розкритикували представники кількох політичних партій. Вони вимагають публічних вибачень і навіть заявляють, після таких жартів політик не має права претендувати на пост канцлера Німеччини. Аннегрет Крамп-Каренбауер на шквал критики на свою адресу поки не реагувала. Втім, її однопартійці вже попросили колег не плутати виступ на карнавалі з програмною промовою у Бундестазі і сприймати ці висловлювання з гумором. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнка, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Голливудського режисера Блейка Лейбела зобов'язали виплатити 41 мільйон доларів компенсації сім'ї вбитої ним українки. Злочинець відбуває довічне ув'язнення без можливості дострокового звільнення. За ґрати його відправили торік за вбивство першого ступеня за обтяжливих обставин із тортурами. Жертвою стала його дівчина, українка Яна Касьян, яка емігрувала до Штатів за 2 роки до вбивства. Помер соліст легендарної групи «Продіджі» Кіт Флінт. На 50-му році життя вокаліст британського електронного гурту наклав на себе руки. Про смерть артиста стало відомо вранці. Його тіло виявили у будинку в Есексі. «Продіджі» став відомим у 90-х роках і швидко здобув популярність за межами Британії. Флінт зі своїми видатними татуюваннями та яскравими зачісками став справжньою музичною іконою. У липні гурт мав виступити в Києві. Чи відбудеться цей концерт, поки що невідомо. Навіщо турецький футболіст порізав суперників, як в Індії борються із папугами-наркоманами та у якій країні знайшли еліксир безсмертя? Про це та інше у нашому огляді.
В Ірані впав вертоліт швидкої медичної допомоги. Це сталося на південному заході країни. За даними місцевих ЗМІ, гвинтокрил рухнув на землю за кілька хвилин після злету, зачепившись за електричний стовп. Загинуло 5 осіб, 3 члени екіпажу та 2 медиків. Вони прямували на екстрений виклик до однієї з місцевих жительок. Щонайменше 6 осіб травмовано внаслідок аварії на залізниці у Чехії. Поблизу міста Ронов над Дубрау лоб у лоб зіткнулися 2 потяги, один з яких пасажирський. Одного з постраждалих у критичному стані доправили до лікарні. Головна версія причини інциденту – людська помилка. Наразі створили спеціальну комісію, аби з'ясувати, як саме це сталося. Новітній космічний корабель «Crew Dragon» компанії Ілона Маска успішно пристукувався до Міжнародної космічної станції. У НАСА зазначили, уперше в історії до МКС приєднався космічний апарат, створений та керований приватною комерційною компанією. Стикування відбулося цілком в автоматичному режимі. На орбіті апарат проведе близько тижня, а потім повернеться на Землю. Різанина на полі. Гравець турецького клубу «Амедспор» Мансур Чолар проніс на футбольне поле лезо та під час матчу порізав своїх суперників. Здебільшого робив це нишком, залишаючи сліди на кінцівках та спинах гравців. А одному з опонентів під час усної суперечки навіть дісталося лезом по обличчю. Чому так вчинив, невідомо. Після матчу постраждалі гравці зафіксували рани на фото. Але всі оприлюднені факти у команді футболіста Різуна назвали «брудними чутками». В Індії фермери неабияк потерпають від папуг-наркоманів. Птахи накинули оком на поля, де вирощують мак. І вже четвертий рік поспіль знищують значну частину врожаю. Кожна квітка маку містить до 25 грамів опіуму. А папуги щодня з'їдають майже півсотні квіток. Аби відлякати від маку непроханих споживачів, фермери навіть намагалися застосувати гучномовці. Однак на наркозалежних птахів це вже не діє. Еліксир безсмертя знайшли в Китаї. Виявили його під час розкопок стародавньої гробниці, якій уже понад 2000 років. Спочатку археологи подумали, що в знайденому горщику з бронзи алкогольний напій. Але хімічний аналіз показав, що всередині складові рецепту відомого зі стародавніх даоських текстів як запорука безсмертя. Щорічна апельсинова битва відбулася в італійському місті Івреа. Десятки людей у середньовічних костюмах закидали одне одного помаранчами. Легенда 12 століття розповідає, що донька мельника за феодальними законами мала відбути першу шлюбну ніч не з коханим чоловіком, а з місцевим лордом. Але горда дівчина відтяла тиранові голову. Її і символізують апельсини. Щороку сюди доправляють їх 500 тонн. На дійство приїздять подивитися юрми туристів. Європа готується до великодніх свят. У маленькому чеському селі Вортова – карнавал. Компанія ряджених ходить від дверей до дверей і вітає господарів із завершенням зими. А спеціальні стрибуни з числа акторів під скоками показують, наскільки високими цьогоріч виростуть льон і кукурудза. Цій місцевій традиції вже понад 200 років. ЮНЕСКО додала її до переліку нематеріального культурного надбання людства. Це всі новини на сьогодні. Вдалого та легкого нам тижня. Побачимось завтра.